У Берліні зарізали сина колишнього президента Німеччини. Чоловік з ножем накинувся на Фріца Вайцзекера просто під час лекції для персоналу лікарні, яку той очолював. 59-річний медик помер від ран. Серйозні травми також у поліціянта, слухача семінару. Він спробував завадити нападникові. Підозрюваного затримали. Його мотиви наразі невідомі. Батько вбитого Ріхард фон Вайцзекер очолював ФРН у 1984-94 роках.